Згоден, всі губляться у здогадах. А що ж буде сьогодні демонструвати ось цей загадковий хлопчина? Що там казати, навіть під час інтерв'ю з нього вдалося витягнути лише кілька слів. Меня зовут Валерий Тельпук, мне 16 лет, я житель Днепропетровска. Но реально приехал проверить свои возможности. Що ж за можливості він буде перевіряти, з'ясувати нікому так і не вдалося. Врешті-решт знімальна група вирішила, єдиний спосіб розкрити таємницю – відправити Валеру на сцену. Хто-хто, а судді і не з такими мовчунами розбиралися. Привет. Здравствуйте. Как зовут? Валера. Талант есть у тебя? Ну, сейчас посмотрим. А что він хоче? Не знаю. А чего вы такой приляканный? Вот уже не хочу. Вы не хотите? Ничего не хотите уже? Да что я опять что-то придумал. А что покажешь? Так вот ты какой. Валера, Валера. Валерка, а Дарт Вейдер может сказать, Украина мает талант? Украина мает талант. А главное, дома так не делает. Да? Что еще? Вываливай остальные таланты. Не, ну если хотите, сейчас самую-самую длинную отрыжку сделаю. Не может быть! Засекайте время. Рекорд? Давай. Секундомер. Мане, давай. Давай. Якби таке було насправді, зі сторони вже всі пішли. А твій рекорд який? 45, надіюсь, це виріжуть. Подожди, ні, секундочку, а чому це вирізати? У нас же не написано, Україна має розумний талант. У нас написано, Україна має будь-який талант. Смотри, у тебе вон а чо, Влад хрюкає, нормально, нормально. Все в стилі. Валер, ти непоганий хлопець, але якогось таланту на одне моє так поки що я не знайшов, не почув. Извините. Хоча отрижка – це, звісно, респект. У тебе є, від мене – нет. В хорошому смыслі. Ну а що, якщо прилітати, так уже з треском. Схоже, в ранішні сподівання Ігоря Кондратюка